суперника, вважаючи це зайвим. Штрафник для збірної Німеччини Бастіан Швайнштайгер біля м'яча. Швайні. Удар, м'яч в воротах, Міро Клозе, зарахуйте, офсайд чи ні? Гол, Міро Клозе забиває, друзі, Міро Клозе забиває, радість то яка. Третя хвилина матчу на своєї країни. І сьогодні його 107-й поєдинок за національну збірну Німеччини. І, звичайно, Міро дуже хоче забити. Ми говоримо про те, що починав він свою кар'єру у Кайзерслаутерні ще в далекому 99-му році, як гравець Кайзерслаутерна дебютував за німецьку команду. Тим'ячу площу воріт. Клозе щось придумав разом з Єзілом. Подача! І м'яч в воротах! А хто забив? Мюллер! Найкращий бомбардир, найкращий молодий гравець останнього чемпіонату світу. 5 м'ячів забив Мюллер на чемпіонаті світу і після цього не забивав за німецьку команду. І тут у матчі проти Казахстана в нетиповому для себе стилі відзначився, вискочивши на ближній кут, на ближню штангу, можна так сказати, на ближній кут воротарського майданчика. Хотів я так назвати цей процес. Ой-ой-ой, провал! І гол! І забиває Томас Мюллер. Питання стандарту, так от можна сказати. Вибули казахи, Єзіл підбирає м'яч і тут же повертає в штрафний майданчик. Положення поза грою не було. Положення поза грою навіть у Мертезакера не було, а тим більше у Мюллера, який вискакував із глибини поля. Мерте грамотно пропустив м'яч. Ну так, про всяк випадок. Філіп Лам. Аоло. Крос, прекрасний пас, Клозе, уважно працює оборона, помиляється зараз оборона, ха-ха-ха, Клозе. Після того, що він сьогодні не реалізував, ви знаєте, друзі, не покидало враження, що якщо заб'є, то тільки в порозі ворота. Такі от ситуації, офсайду немає, щоб ніхто там нічого навіть не видумував. Момент передачі м'яч ближче до воріт збірної Казахстану, ніж Мирослав Клозе. Все чисто, все в межах правил. І самі Хідіра. Недаремно гравець Реала, так? Недаремно гравець Королівського клубу, тому що...